Вітаємо наших телеглядачів. Ми продовжуємо ефір обласного телебачення «Галичина». І сьогодні у мене в студії Юрій Дерев'янко, народний депутат України. Вітаємо вас. Вітаю вас. Будемо говорити про актуальні речі, які сьогодні турбують, в першу чергу, Прикарпаття. Так як ви є на Прикарпатті, буквально понад тиждень люди блокували дорогу Делятин-Яблунів. Обурені протестувальники вимагали те, щоб зробили дорогу, і дійшли до облдержадміністрації. Після чого їхня проблема начебто вирішена. Скажіть, будь ласка, чи потрібно тепер так всім діяти, тому що бояться такого масового впливу на владу, і як можна було вирішити це питання іншим чином? Ну, перше, треба сказати, що люди вийшли не від доброго життя, а люди вийшли блокувати дорогу для того, щоб привернути увагу влади до відсутності фактично дороги Делятин-Яблунів. Чому я кажу відсутності? Тому що якщо ви, наприклад, замовите таксі для того, щоб вас довезли чи з Надвірної, чи з Івано-Франківська, наприклад, до Білічів чи Ослави, то будь-який таксист вам скаже, що він туди не поїде. Якщо ви замовите таксі і ви поїдете, наприклад, до село Заріччя, це останнє село, де ще є дорога, а далі дороги немає, то таксист просто ні за які гроші туди далі не поїде. Далі, коли ви замовите швидку допомогу, викликати будете швидку допомогу, то також, як правило, вона їде або дуже-дуже довго, або взагалі під якимись надуманими приводами не їде. Це величезний цілий кущ на Прикарпатті, гірського, де гірські населені пункти, де просто відсутня дорога. От. І роками це питання піднімається, депутати місцеві, депутат я як Верховної Ради, це мій власний округ, звертаємося, пишемо, говоримо, переконуємо, ніякої реакції. Тому у людей вірвався терпець, і люди вийшли на дорогу для того, щоб привернути до цього увагу. Ви питаєте, чи це нормальна практика? Ну, звісно, що ненормальна. Ну, звісно, що це ненормально там створювати перешкоди не тільки для туристів, а створювати перешкоди для мешканців там Яремчанщини, умовно кажучи, для бізнесу, для до надходження в бюджет місцевих коштів, до того, щоб взагалі могли люди, інші підприємці кошти заробляти. Це ненормально, це погано, але почекайте. Але влада повинна, якщо вона на місці, вона повинна різко реагувати дуже чутливо на такі речі і приймати відповідні рішення, а не тримати ситуацію підвішеною днями, тижнями. 11 днів фактично відбувався цей процес. От. І я вважаю, що це абсолютно ненормально, коли влада, по-перше, не робить на випередження кроків, а по-друге, навіть коли вже таке стається, не реагує негайно. От. І тому те, що люди, а насправді за Конституцією у нас люди – це джерело влади, громадяни України – це джерело влади, і, власне, влада має в їх інтересах, в першу чергу, приймати рішення. Те, що вони прийшли до Гончарука, до голови обласної державної адміністрації, разом зі своїми представниками, я також там був, от, ну, це абсолютно нормально. Тобто, якщо голова не йде до людей, то люди йдуть до голови. Ну, це ж зрозуміло. Тому я вважаю, що було врешті-решт прийнято рішення, ну, десь компромісне, от, і ну, я не хочу вживати такі слова там під тиском людей, але повірте мені, що якщо б людей не було, то ніякого б рішення прийнято також не було. А яка доля буде того кримінального провадження, яке відкрили проти мітингувальників? Послухайте, я хочу сказати і застерегти людей, які зараз носять погони в області, які, значить, там на прокурорських посадах, на міліцейських високих посадах, на посадах Служби безпеки і так далі, які хотіли і намагалися цю ситуацію використати для протистояння, які хотіли і намагалися, в тому числі, стравити, значить, одних наших мешканців Прикарпаття з іншими, щоб були сутички під дахом так званої поліції чи під дахом правоохоронних органів. Щоб ці люди собі раз і назавжди чітко засвоїли, що їхнє завдання, навпаки, уникати таких речей, а не стравлювати людей. І те, що вони намагалися тиснути, в тому числі, щоб порушились персональні кримінальні справи проти певних там активістів, які вийшли разом з громадою, значить, в такий спосіб на протест. От. Це абсолютно неприпустимо. Тобто, якщо ще якась радянщина або якісь залишки Януковича в когось ще в голові присутні, то хочу застерегти, щоб цього не було. До речі, на рівні місцевої поліції, ну там в даному випадку це був Надвірнянський район, на рівні місцевої поліції повна адекватність. Повна адекватність, тобто вони розуміли, що до біди там ну буквально чуть-чуть може бути, от, тому що напруга велика,
І були практично всі там на місці, врегульовували питання, тому щоб не було сутичок ніяких, щоб ніхто нікого там не побив, не було ніяких травм і все інше. От, і все було добре. От. Але ще раз хочу сказати, що намагання когось заламати через коліно чи перетиснути в тому питанні, де питання є виключно управлінське, де питання виключно на рівні прийняття рішення. Це ж не те, що хтось там щось, знаєте, собі персонально просить. Слухайте, ну це стосується величезної кількості населених пунктів, от, де ми чуємо з одного боку постійна підтримка гірських населених пунктів, з іншого боку, що влада така обличчям розвертається до децентралізації. Це, до речі, Делятинська ОТГ, об'єднана територіальна громада. От. А з іншого боку, повний ігнор і ще бажання через силовий спосіб, через кримінальні справи приборкати чи залякати людей. Ну, слухайте, ну я розумію, що в нас всякі різні можуть бути неадекватні керівники на рівні областей, на рівні області. Але ще раз хочу сказати, щоб застерегти тих людей, які носять погони і сьогодні займають високі посади, що вони припинили навіть думати в цю сторону. Юрій Богданович. Тому що це питання виключно економічне, це питання виключно компетенції влади місцевої. І те рішення, яке було ухвалене, а саме 20 мільйонів гривень додатково виділити зараз розпорядженням, і Гончарук його вже підписав. От, і 20 мільйонів гривень знайти з перевиконання бюджету в червні-липні місяці додатково на цю дорогу для того, щоб зробити, зрештою, ну, повністю нормально. Тобто не ляпати, знаєте, по шматках, а зробити повністю нормально, закрити це питання, от, і якби вирішити проблему цілого куща. Це дуже правильне рішення. От. І навіть якщо це рішення було прийнято, ну, скажімо так, за допомогою людей, як джерело влади, ну, це нормально. От. І вистачило здорового глузду в даному випадку і Гончаруку, щоб не провокуватися на ті різні рекомендації чи побажання, скажімо так, чи консультації, які тут силовики деякі пропонували. От. Але ми знаємо, хто це робив, ми знаємо, хто там ці ініціативи, значить, пропонував. От. Тому ми дуже будемо пильно стежити взагалі за їхньою діяльністю, для того, щоб розуміти, що в області мають бути адекватні люди, а не ті, які там хочуть тут створювати якісь незрозумілі процеси. Юрій Богданович, така ситуація може вибухнути не тільки в Делятині, так як було, так, наприклад, в інших, там багато йдуть розмов, що люди хочуть повторити, тому що було дієво. Давайте ми дамо якісь рекомендації тим людям, як діяти. Ще раз нагадаємо про це. Ну і чи стало це справді уроком для місцевої влади у співпраці з громадою, як ви думаєте? Ну, дивіться, перше, що треба діяти, це треба йти до керівництва обласної державної адміністрації, представниками громад, і просто питання це виносити і максимально його розглядати, і шукати вихід із ситуації заздалегідь. Тобто, напередодні блокувань, напередодні таких дій, не всього іншого. Це перша і дуже важлива річ. З іншого боку, обласна державна адміністрація не повинна там писати якісь відписки чи відмахуватися, все інше, а її прозора діяльність обласної державної адміністрації в частини доріг, в частини грошей, в частини взагалі фінансування, це є, я вважаю, одною з найбільших запоруки того, для того, щоб було розуміння, що сьогодні ми робимо цю частину автомобільних доріг, якщо це, наприклад, там місцевого значення, з державного бюджету, наприклад, ми маємо таку кількість коштів і в пріоритеті ми маємо зробити оці державні дороги, для місцевих доріг ми кошти можемо спрямувати, наприклад, там цьому кварталі чи цьому півріччі на ці дороги, і людям повинно бути зрозуміло. І вони повинні розуміти, що є якийсь певний план дій, є якісь певні кошти, от, і ці кошти прозоро, зрозуміло будуть спрямовані. Тоді є якийсь діалог, тоді є розуміння. А коли людей просто посилають, вибачте, просто так. І думаю, що ну, так воно буде нормально, от, то, звісно, ми в кінці кінців наражаємося, врешті-решт наражаємося на ситуацію, яку ми отримали з нашим кущем Делятин, Яблунів, Білі Ослави, Чорні Ослави, Чорний Потік, ну, всі села, які там є абсолютно. Це в Україні такий безпрецедентний випадок, правда? Це вперше таке на західних областях. Та, ви знаєте, це не є безпрецедентний випадок. До речі, в селі Бистриця, якщо ви їдете з Недвірної, значить, в напрямку гір, Пасічна, Зелена, Бистриця, там та сама історія була. От, просто не було такого великого, якби, розголосу, але там інша історія. Там історія полягає в тому, що цією дорогою, цю дорогу використовують важкий технологічний транспорт, лісовози, нафтовози і все інше, і просто вщент її знищують. От. І там ще гірша історія, тому що, якщо, наприклад, від села
Бистриця до районного центру Надвірна треба їхати 35 кілометрів в середньому, то автомобіль швидкої допомоги ці 35 кілометрів долає за 2-3 години. Так. Ну, 2-3 години долає 35 кілометрів. Дорога розбита, лісова. Так, дорога не просто розбита, вона знищена. Тому що навіть на звичайній легкому автомобілі ви не можете проїхати, щоб щось там собі не зламати фактично. Так? Там ще, щоб дном не зачепити там кілька разів землю, кілька разів дорогу, тому що її немає. От, тому люди, звісно, також це блокували, також вимагали, але там трошки інакше було рішення, тому що там є господарюючі суб'єкти, там є лісгоспи, от, які погодились, значить, там зробити хоча б аварійний якийсь ремонт. Я вже зараз не говорю про капітальний, я говорю про аварійний ремонт, для того, щоб просто аварійність цю прибрати. От. Але там інша історія, там є шанс того, що ми будемо мати продовження розвитку курорту в тому напрямку, і, звісно, що продовження розвитку курорту буде передбачати, безумовно, нормальну, автоматично хорошу дорогу, в якій зацікавлені всі, і інвестор, і в якій зацікавлені, власне, і туристи, і ми всі зацікавлені, тому що це Прикарпаття стає ще більш туристичним і ще більш привабливим. От. Але наразі, коли ми говоримо про прецеденти, чи говоримо про те, чи це єдиний випадок, ні, не єдиний. Не єдиний. Менше було розголосу, тому що там дорога фактично не є такою центральною, це не стратегічна дорога державного значення. От. Але люди також вийшли, фактично не давали можливості лісовозом їхати. Але знову ж таки, якщо ми говоримо, чи це добре, чи це погано, людей треба бачити, треба чути, треба реагувати, треба з ними працювати. От. Чи добре, коли паралізована діяльність цілої галузі лісогосподарської, наприклад, в цьому напрямку, в цьому нашому регіоні, це погано. Ну, тому що хтось не отримає зарплату, хтось не отримає податків, хтось не буде мати взагалі, не виконує контракти. Ну, це зле, це погано. Але влада завжди є на місці, тоді, коли вона це чує, розуміє і реагує. І завжди я вважав і буду вважати, що влада є абсолютно ненормальна, коли вона намагається або силовим способом таку ситуацію вирішити, або замовчати це інформаційно, або ще гірше взагалі проігнорувати. От і все. Юрій Богданович, давайте з Прикарпаття повернемося у Верховну Раду, де ви активно працюєте. Нещодавно у Верховній Раді ви озвучили цифру про 75% податків від плати за землю від монополістів не дотримують громади. Чому так сталося і яким чином повернути в бюджет ці кошти для громад? Ви знаєте, це ще одна проблема, яка виникла на початку цього року, коли в пакеті до бюджету і до бюджетного кодексу пройшла так звана поправка Долженкова. Долженков – це такий собі опоблоківець, такий регіонал, який ні з того, ні з цього вніс таку поправку, і чомусь уряд її дуже палко підтримав. От. І це стало частиною зараз нашого законодавства. Про що йдеться? Йдеться про те, що сьогодні величезна кількість наших населених пунктів, де видобувається гірських здебільше, де видобувається нафта і газ, де працюють такі монстри, такі монополісти, як «Укргазвидобування», як «Укрнафта», як НАК «Нафтогаз», його дочірні підприємства. От. Вони з якогось дива в цьому році мають платити податок не 100% на землю, а тільки 25% на землю, 25% цього податку. Що це означає? Це означає, що для більшості цих населених пунктів цей податок є основним. Тобто бюджет формується за рахунок надходження саме з землі, саме з податку на землю. Це не оренда землі, це податок на землю. Він самий маленький, найменший, якщо ми говоримо про відсотки, про суми, які сплачуються взагалі за користування землею. Ці, як правило, величезні підприємства, монополісти в кожній своїй напрямку галузі мають акт на постійне землекористування, тобто не договір оренди. От. І вони мали би сплачувати податок. Так от, вони з якогось дива цьому році сплачують тільки 25% податку. От. Це навіть незважаючи на те, що в цьому році запрацював закон, який стосується частини рентних платежів, яка залишається на місцях. Незважаючи на це, ці кошти не перекривають збитки, тобто недоотримання від цієї так званої в лапках новації. Тому я зареєстрував окремий законопроект стосовно того, щоб це все виправити. На годині запитань до уряду конкретно Гройсмана запитую, що як це так ви дбаєте про децентралізацію, як ви так дбаєте про місцеві бюджети, коли ви самі, як уряд, підтримуєте поправки опоблоку і вносите зміни, коли ви самі забираєте у місцевих бюджетів ці гроші. Тому я вважаю, що це неправильно, що ми маємо повернути це назад. Данилюка, ви знаєте, зараз
звільнили, і зараз там Маркарова виконує виконуючі обов'язки міністра фінансів. От. І після за години засідання з урядом я мав з нею безпосередню розмову. Вона сказала, що розбереться. Це також стосується і «Укрзалізниці», тому що ви знаєте, що «Укрзалізниця» також сплачує 25% податку на землю. От. Це також монополіст. От. Тому вона сказала, що вона розбереться, але це питання дуже важливе, хоча б в другому півріччі його вирішити. Тому що на таких прикладах, от, наприклад, Битків, це конкретний населений пункт на Двірнянському районі, вони мали отримати близько 2 мільйонів гривень від цього податку на землю, а отримують всього-навсього 250 тисяч, 500 тисяч, вибачаюсь. Так виникає питання, 1 500 000, яких нема, звідки їх взяти? І у них заплановано в бюджеті були надходження, в них були якісь роботи заплановані, якісь там видатки, які мали зробити, ну зараз їх немає. Дякуючи уряду, дякуючи Гройсману, дякуючи, от, власне, такій імітаційній політиці. Тому я думаю, що тут є помилка. Я думаю, що цю помилку не мають, мали би виправити, але подивимося, зрештою. Верховна Рада нарешті ухвалила довгоочікуваний закон про Вищий антикорупційний суд. Чи особисто ви задоволені тим, в якій редакції він поданий в Верховну Раду? Ну, ви цю епопею дуже добре знаєте, як і всі українці дуже добре знають. Це той випадок, коли європейці нам кажуть, давайте боротись з корупцією, а голова держави і всі інші, які сьогодні очолюють ключові посади, імітують цю боротьбу. І таке складається враження, що їх, знаєте, так європейці за лікті кажуть, куди керувати це кермо, куди крутити, а вони крутять зовсім практично в іншу сторону і ледве намагаються десь от взяти той курс, про який, власне, йдеться. Якщо дуже по-простому сказати, то перший закон, який подав президент, він сильно змінився, тому що він був абсолютно поганий. От, він сильно змінився за рахунок поправок, які ми також ми давали. Друге, чи я, скажімо так, в якійсь знаходжусь там ейфорії, чи я там суперзадоволений тим, що ми отримали остаточну редакцію цього закону? Ні. Я вважаю, що це добрий крок вперед. Я вважаю, що це шанс рухатись зараз і мати менше, набагато менше перешкод для того, щоб вертикаль запрацювала НАБУ, спеціалізована антикорупційна прокуратура і новостворений суд, який зараз треба буде створювати. От. Це набагато краще, коли ми маємо хоча б вже таке законодавство. Ми абсолютно, і я абсолютно чітко бачу, де ті дирки, де ті такі, знаєте, закладки, якщо так можна сказати, які президент вніс, протягнув для того, щоб мати шанс і можливість впливати все-таки на процес формування суддів, що є неприпустимим, на мій погляд, але такі закладки там є. От. І ми будемо дуже зараз пильно стежити, як Вища кваліфікаційна комісія суддів буде діяти, чи вони будуть використовувати ці механізми, які туди вони заклали, чи не будуть. І, звісно, після того, коли закон буде підписаний і буде набере чинності, обов'язково треба внести туди пропозиції щодо вдосконалення цих речей, щоб це взагалі прибрати. Наступне. Чи суд запрацює швидко? Ну, очевидно, що ні, ну, тому що це процедура, і якщо навіть він запрацює через рік, от, а по кримінальних справах, це складні кримінальні справи, перші вироки з'являться ще через півроку, через рік, то реальний ефект від діяльності цього суду ми отримаємо, ну, там, через рік з половиною, через 2 роки. От, тому я би не хотів, щоб ми там суперсильно якось зачаровувалися від того, що от уже є суд, і у нас вже все, ніяких проблем з корупцією так. Немає. Ні, корупція залежить не тільки від цього суду, хоча це дуже важлива ланка, і це дуже добре, що ми дотиснули. Також корупція залежить і від виборчого законодавства, і також корупція залежить і від політичної корупції, яка також не подолана, і маса є пропозицій, як тут підтягнути нам гайки для того, щоб ми мали прогрес в цій частині. От. Тому я не вважаю, що це якась суперпанацея, але це одна з наших 4 вимог і руху нових сил, і людей, які залишилися, як ви пам'ятаєте, минулому році під парламентом. Це був антикорупційний суд, це було скасування депутатської недоторканності, це були зміни до виборчого законодавства, щоб були пропорційні списки, щоб не було політичної реклами і щоб не було там продажу округів чи мажоритарки. От. І це був законопроект про імпічмент, от, який сьогодні також висить у Верховній Раді, навіть порядок денний не включається. Тобто одна з цих вимог зараз уже, по суті, виконана. Тобто це антикорупційний суд,
скажімо так, не в суперідеальній якійсь там редакції в кінцевому рахунку, але в достатній для того, щоб рухатись вперед. Щоб розпочати роботу. Тому я, як це знаєте, там голосував за, розуміючи певні недоліки, які ми зараз маємо, і чітко їх ми не тільки розуміємо, а будемо відслідковувати, щоб ніхто ними не міг скористатися. От, власне, коли їх видно, тоді можна контролювати і відслідковувати. У нас є буквально ще 12 хвилин, і у мене є дуже багато запитань до вас. От ви один із авторів того закону про кнопкодавців, я його так для себе назвав, адже передбачається кримінальна відповідальність для депутатів Верховної Ради України, які будуть голосувати таким чином за когось. Як відреагували ваші колеги на такий закон? Ну, дивіться. І чи він запрацює врешті-решт? Давайте от так по-простому. Якщо там ви чи будь-який громадянин України, який просто не є народним депутатом, але взяв і підробив чийсь підпис. Ну, от розписався за когось іншого в будь-якому документі. Тобто це означає, що не волевиявлення на цьому документі не тої чи іншої особи, а воно підроблене. Які наслідки? Наслідки дуже прості. Це кримінальна відповідальність. Це абсолютно кримінальна відповідальність, покарання, значить, там є термін ув'язнення і все інше. Тепер переходимо, дивимося, що відбувається у Верховній Раді. У Верховній Раді кожен народний депутат має свою картку, має своє посвідчення і має один голос. Але у Верховній Раді відбувається така історія, що депутат може, чи, наприклад, навіть не може, а по факту це відбувається часто, голосує за іншого народного депутата. І жодного покарання немає. Взагалі ніякого. Це абсолютний абсурд. Якщо так можна маслом... Це ж під камерами, це всі бачать, вся Україна. Дивіться, це повний абсурд, тому що ми воювали, коли був Янукович, якщо ви пам'ятаєте, залишалися в парламенті, ночували там в парламенті, щоб це все подолати. От, уже Януковича нема, влада змінилася, і сьогодні наші представники, Народний фронт, БПП, ну, начебто там ті, хто ще в минулому скликанні там сиділи в парламенті, ночували, протестували, вони сьогодні дуже активно використовують цю саму технологію. Тобто, там цілі піаністи є, які там голосують за двох, за трьох, за чотирьох, навіть за п'ятьох там мудряються встигнути проголосувати. От. І я вважаю, що це неприпустимо. Я зареєстрував законопроект, який стосується кримінальної відповідальності за те, що ти проголосував в незаконний спосіб за іншу людину. Формально сьогодні в регламенті написано, що це заборонено. Але реально це відбувається, і жодних наслідків немає. Чому важливо мати кримінальну відповідальність? Тому що в разі, якщо таке, а це дуже легко факт зафіксувати, журналісти це фіксують, помічники фіксують, в разі, якщо це стається, то відповідно до Конституції, відповідно до Кримінального кодексу порушується кримінальна справа, є подання Генерального прокурора Верховної Ради, знімається депутатська недоторканність, розслідується цей факт, і в Конституції написано, що якщо є вирок суду, який говорить про те, що там людина, депутат, має покарання, все, він автоматично не стає депутатом. Він автоматично втрачає цей мандат. Там позбавлення волі скільки? Від трьох років, так? Так. Там позбавлення волі є від трьох до п'яти років, в залежності від того, в який спосіб це здійснювалось. От. Але ще раз говорю, тут важливий сам факт. Навіть якщо це буде умовне покарання, умовне навіть якщо, але воно буде, так, то це означає, що цей депутат вилетить з парламенту і буде мати обмеження для заняття цієї посади щонайменше там на 5 років. От. Але в цьому є також криється корінь політичної корупції. Тому що коли депутат голосує за когось, чи коли хтось бере чиїсь картки там під контроль, чи голосує, то послухайте, ну це закон. Тобто вся Україна має, всі громадяни мають виконувати закон, який в шахрайський спосіб, в спосіб фальшування фактично приймається. От. Я вже не говорю про те, що здебільшого відсутність коаліції якраз і компенсується тим, що картки різних поганців там з Відродження, там з Волі народу, з тих фракцій, які, ну, з тих груп, які раніше були Партією регіонів, зараз там красиво заховалися за якісь гарні назви там. От, значить, використовується в тому числі для того, щоб протягувати закони. Це ненормально. І так не має бути. Тому такий законопроект є. Як ви добре замітили, що немає політичної волі, щоб це було прийнято такий закон, але я думаю, що влада швидшим часом має помінятися і має з'явитися людина на чолі держави і має з'явитися політична воля, щоб також тут навести порядок в цій частині. Ще одне важливе питання, яке стосується переговорів Нормандської четвірки щодо роззброєння Донбасу і
звільнення заручників. Хотілося, щоб ви також прокоментували, тому що багато журналістів, моїх колег, говорять про як про спецоперацію Російської Федерації проти дискредитації держави України. Яка ваша думка з цього приводу? Але коротко, бо ще маємо два-три питання. Ви знаєте, я вважаю, що врегулювати на Донбасі ситуацію можна тільки за рахунок третьої сторони. Це мають бути озброєна місія міжнародна, не підконтрольна Росії взагалі, щоб Росія через різні міжнародні організації не могла позасовувати там своїх представників, своїх там, в тому числі, миротворців, своїх вояків. От. І це має бути місія озброєна, яка має взяти під контроль не тільки кордон, що дуже важливо, наш зовнішній кордон між Україною і Росією, а в тому числі безпекову ситуацію, якщо так сказати, поліцейську місію всередині на окупованих територіях. Чому? Для того, щоб відбувався контроль за дотриманням прав людини, за дотриманням законодавства, це раз. І друге, також має бути створена, я вважаю, з участі всіх сторін, міжнародних в тому числі, перехідна адміністрація, яка за рік, за два, за три, можливо, буде вирішувати всі господарські питання і питання місцевого самоврядування. І тільки після цього, коли не буде зброї, тільки після цього, коли будуть люди розуміти, що є натяки, чи, скажімо, там реалізація верховенства права і є можливість якоїсь нейтральної влади, яка забезпечує права людей в першу чергу, тільки після цього можна говорити про всі наступні кроки. От. Інших сценаріїв тут бути не може. І абсолютно очевидно, що не може бути ніякої зради на рахунок того, щоб Росія через якісь там ту чи іншу свою міжнародну організацію своїх представників туди завела. Так само не може бути ніякої мови про те, щоб в такому стані там проводити вибори будь-які, тому що під дулами автоматів чи кулеметів ніяких виборів бути не може, ви це чудово розумієте. Тому я бачу тільки єдиний сценарій, який може бути прийнятний і який насправді є максимально, який відповідає нашим українським інтересам. Ми говоримо зараз про Росію і, говорячи про цю ситуацію, не можна згадати Сенцова, нашого режисера, який вже 30-й день голодує за 64 полонених українців, які перебувають на території Росії. Яка доля Сенцова? А забігаючи, зараз ви скажете відповідь на це запитання, я взагалі тішуся, що ці питання вже піднімаються досить на високому рівні і виходить Росія якраз от у всій красі, яку вона завжди маскує під якісь певні там справи, правда? Доля Сенцова. Як буде вона швидко розвиватися, тому що чоловік 30-й день реально не приймає їжі? Я вважаю, що доля Сенцова залежить від нашої єдності по формування в порядку денному не тільки українському, а європейському і світовому цього питання. Тобто те, що всі ми робили по меседжам навіть для великої сімки, яка збиралася, які обговорювали питання глобальні, які в світі відбуваються, питання реального захисту права людини і звільнення Сенцова, як приклад того, що це має бути єдність всіх абсолютно лідерів всіх демократичних країн, і в тому числі лідерів суспільної думки і авторитетних людей. Тут ми маємо проявити просто максимальну єдність. І звісно, що кожен українець, який має вболівати за свого співгромадянина, за нашого Сенцова, мав би це зробити. От. І це буде наш внесок кожного з нас, в тому числі люди, які виходили тут, навіть під Івано-Франківську і в кожному іншому місці, з хештегом «Free Сенцов». От. Це дуже важливо. Тобто ми інформаційно маємо воювати за те, щоб тиснути на Путіна, тиснути на режим путінський, тиснути на те, щоб вони виконували свої зобов'язання, навіть ті, які вони взяли по Мінським угодам, як частині звільнення всіх заручників, які вони не виконують. От. І це стосується Сенцова зараз, як скажімо так, людина, яка уособлює величезну кількість наших бранців. От. Але насправді Україна готова всіх на всіх поміняти, повністю всіх. І я вважаю, що якщо б ми це отримали чи змогли добитися на прикладі Сенцова разом з усіма, це було б велике досягнення. Я вам скажу, що на врученні в Росії цього вечора премії, кінопремії, однієї з кінопремій, вже не побоялися відомі режисери вслух підтримати нашого Сенцова. Телеверсія була пряма, вже у відеоверсії цього немає вирізано, але це добрий знак про те, що навіть в Росії завдяки Україні 100% вже
починають не боятися режиму Путіна. Дай Боже, щоб він обов'язково впав. Ну, а доля України залежить від майбутніх президентських виборів. І бачимо, вже є бікборди окремих політичних сил. Це говорить про початок політичних перегонів. І ваші прогнози, якими вони будуть, політичні перемоги? Я не говорю про результат, але які, власне, ці перемоги, які вони будуть? Що ви прогнозуєте? Як Україна проведе ці вибори? Я вважаю, що українцям важливо в цих виборах не обрати, власне, чергового олігарха, який наперед може виставити як обличчя, як ширму когось своїх, якусь своїх ляльок. От, тому що це буде чергове величезне розчарування українців, якщо таке станеться. Не дай Боже, звичайно, не обрати будь-яких там, не знаю, старих цих, які 26 років нам розказують про хороше майбутнє, от, але реально зберігають цю стару гнилу систему, частково радянську. От, ну, але точно антиукраїнську, точно корупційну, точно клептократичну. От, тому я вважаю, що взагалі з цього іконостаса, який там є, ну, жодний кандидат не годиться на те, щоб Україна мала нового очільника, прогресивного, сучасного, такого, який буде будувати європейську, успішну і сильну Україну. Тому от це зараз період часу, 10 місяців фактично, от, якщо ми говоримо за кампанію, яка де-факто вже розпочалась, а де-юре розпочнеться там 31 грудня, от, але дуже важливо, щоб кожен з українців це розумів. І ми будемо максимально про це говорити, і все, що можна з нашого боку також пояснювати і боротися за те, щоб ми мали найкращий результат. От, щоб підкреслити важливість, власне, цих виборів, якщо до влади прийдуть ті люди, про котрих ви говорите, за скільки можна відчути вже покращення в нашій державі? Якщо це буде представник не старих динозаврів, а нормально, сучасна людина і таке інше, я думаю, що 2-3 роки це будуть реальні вже відчутні зміни, і я думаю, що це абсолютно реально. От. Це абсолютно реально. Шановні наші телеглядачі, нагадую, що у нас в гостях Юрій Дерев'янко, народний депутат України. Ну, так сталося вже традиційно в нашій програмі. Ми завжди на завершення звертаємося до наших телеглядачів. І все, що вам хочеться їм сьогодні сказати, побажати і галичанам, і всіх, хто дивляться нас на супутнику від Північної Америки до Сахаліну. Обласне телебачення Галичина з вами. Будь ласка, вам слово. Я хочу побажати вам віри в себе. Я хочу вам сказати велике дякую всім людям, які згуртувалися і маленьку проблему на цьому тижні вирішили. Це дорога Чорні Ослави, Чорний Потік, Білі Ослави, Телятин, Яблунів. От, люди – це джерело влади. Давайте об'єднуватись, покладатись на свої сили і робити владу таку, яка має виконувати саме те, що хочуть люди, а не воювати з людьми, чи боротися проти людей, чи, не дай Боже, робити якісь речі погані для людей. Тому ми є величезна сила, давайте це розуміти, не розчаровуватися, так само це і буде стосуватися президентських виборів. Дякую. Моїм співрозмовником був Юрій Дерев'янко, народний депутат України. Я вам дякую за те, що ви завітали до нас у студії, за те, що поспілкувалися з нашими телеглядачами. А нашим телеглядачам дякую за те, що дивитесь Галичину і залишайтеся і надалі з нами. До побачення. До побачення. Дякую.